Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Інформацію. Оресте, будь ласка. Дякую, Яно. Доброго ранку. Це марафон «Єдині новини». Все найголовніше на цю хвилину зібрали команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Цинічно вночі кілька разів окупанти обстріляли Червоногригорівську і Марганецьку громади, що на Дніпропетровщині. У Марганці ворожі снаряди пошкодили лінію електропередач, що живить насосну станцію водоканалу. У 9 населених пунктах без води залишилися 45 тисяч родин. Окупанти цілили по будівлях та автівках, попередньо без жертв. Напередодні пізно ввечері російська армія ракетами С-300 обстріляла Харків. Пролунало щонайменше 3 потужних вибухи. Відомо, що росіяни влучили у промисловий об'єкт в індустріальному районі міста. Загиблих та постраждалих немає, повідомив прес-офіцер штабу оборони Харків Василь Білоус. Ще 500 російських військових, які прийшли вбивати українців, знищені за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення українська армія ліквідувала понад 81 тисячу російських солдатів. Понад 2800 танків стали металобрухтом. Українські захисники спалили майже 6 тисяч броньованих машин, 1839 артилерійських систем. Виведені з ладу 206 ворожих засобів ППО. Успішно українська армія бореться і в повітрі. Ліквідовані більше 1500 безпілотників, 278 літаків та 261 гелікоптер. Виведені з ладу і 16 ворожих кораблів. На деокупованій Херсонщині продовжують виловлювати російських солдатів і найманців, яких командування просто кинуло, відводячи війська на лівий берег. Правоохоронці проводять в регіоні стабілізаційні заходи, знешкоджують диверсантів, розповів у традиційному зверненні президент Володимир Зеленський. А прокуратура фіксує злочини окупантів. Рашисти коїли на півдні ті ж звірства, що і на інших окупованих територіях. Катували, гвалтували, вбивали цивільних. Слідчими вже задокументовано більше 400 російських воєнних злочинів. Виявляються тіла убитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія лишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави. Куди змогла зайти? Знайдемо і притягнемо до відповідальності кожного вбивцю без сумнівів. На деокуповану Херсонщину потроху повертається нормальне життя. Там уже відновлюють газопостачання. Також у Херсоні та Снігурівці на Миколаївщині потроху починає працювати мобільний зв'язок. Поки можна зловити сигнал лише Київстару. Також у Херсоні відновили роботу представники обласної військової адміністрації, поліції та СБУ. Навколо міста і на території розставили блокпости. Обмеження діятимуть, поки не завершиться розмінування. На суцільну військову базу перетворили Мелітополь і околиці росіяни. Про це у телеграм-каналі написав мер міста Іван Федоров. Зокрема, зі сторони Херсона та Токмака сюди прибувають колони окупантів. Довкола міста будують фортифікаційні споруди. Самі рашисти селяться у квартирах, школах та дитсадках, а техніку розставляють у житлових кварталах. У селах росіяни вважають своїми усі порожні будинки. Також заселили бойовиками бази курортної Кирилівки. Цивільним заборонили наближатися до аеродрому. Частина санкцій, введених проти Росії, діятимуть і після війни, заявила міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен. Пояснила, після можливої мирної угоди буде перегляд обмежень. Однак деякі можуть залишити у силі. Зазначила, що з боку Росії не було жодних спроб розпочати переговори з Україною на умовах, прийнятних для Києва. Сполучені Штати і Європа прагнуть послабити військовий потенціал Росії. Перекривають росіянам доступ до можливості закуповувати сучасне обладнання і технології, щоб вони не використовували це у війні проти України. Також американська міністерка повідомила, що найближчим часом Вашингтон оголосить про нові санкції щодо осіб та компаній, які допомагають Росії закуповувати зброю. Багі «Мангуст» для українських захисників. Коли з початком повномасштабного вторгнення Росія поставила на паузу бізнес черкаського підприємця Василя Савіська, він переорієнтувався. Вклався у частину обладнання і 2 місяці тому за підтримки волонтерів почав виготовляти легкі, маневрені і надійні автівки для бійців на передову.
Військовий жук у наших захисників користується популярністю, їх замовляють розвідники, штурмові бригади, сили спеціальних операцій. Як і з чого роблять черкаський аналог відомої автівки? Ірина Цимбал бачила. Це аварійна машина, яка після аварії, як донор, ми її використовуємо. Узли, агрегати, коробка, двигатель, колеса, ходовая. Из них делаем вот такие вот баги. ВАЗ-2108 для військового жука – найкращий донор, каже автослюсар Валерій. Вісімки і дев'ятки – передньоприводні, і їх не бракує в Україні. Тож проблем із запчастинами немає. Цю крихітку вже завершують. На її створення використали 1,5 автівки-донори. Від каркасу до готового багі – всього тиждень. Вона вже майже зібрана, крім тормозної системи, системи охолодження, ну, а також там сидіння водителя і покраска. Вона зроблена, щоб була маневрена, тихенька, ну, і швидка. За кордоном ціна військових багів від 10 тисяч доларів. Українські майстри взялися самі їх виготовляти. Першу купили як зразок, а далі команда Василя Савійська почала їх робити. Підприємець придбав потрібне обладнання і перше авто виготовили для розвідників за їх рекомендаціями. Собівартість черкаського варіанта багів утричі менша від закордонної – 3-4 тисячі доларів. Собівартість лягає – це закупка металу, потім послуги лазерної різки металу, труби докупляємо, різні там профільні, круглі труби. В собівартість лягає оренда всього приміщення, світла, комунальних платежів. Вартість також лягає заробітні плати, тобто нас вже десь 6 чоловік працює, собирається баги. Виготовляти баги тут почали 2 місяці тому. 1,5 десятка військових жуків уже передали на фронт. Хлопці розбираються, хлопці задоволені. Ну, зараз будуть випробування. О, черга. Хлопці щасливі. Перші баги з'явились у США понад 70 років тому. Їх виготовляли на базі Volkswagen Жук, що вийшов з ужитку. Замовлень від захисників на це авто лише волонтерські організації В'ячеслава Скічка більше 20. Адже багі – легкий тактичний автомобіль з високою прохідністю. Значно простіше, ніж імпортні джипи чи пікапи, пояснює чоловік. Якщо, не дай Бог, попадає, прилітає міна там, чи осколки і так далі, б'ють по машині імпортній, заводській, вона фактично стає металоломом. Ця багі, оскільки вона зроблена на базі старих «Жигулів», вона дуже проста в ремонті. Тобто хлопці її на передовій можуть, умовно кажучи, хто вміє ключі тримати в руках, можуть її легко відремонтувати. Цей маневрений жук попрямує до 59-ї бригади на Херсонський напрямок – допомагати гнати ворога з нашої землі. Ірина Цимбал, Сергій Вістрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Україна має скористатися помилкою Путіна, продовжувати контрнаступ і повертати свої території, так вважають в Американському інституті вивчення війни. Збройні сили України досягають успіхів у Луганській області і цілком можуть просуватися там далі. Росіяни намагаються теж закріпитися на Луганщині, але не навчені, погано оснащені, з низьким моральним духом. Російські резервісти не зможуть зупинити вмотивованих українських військових. І хоч Кремль підганяє їх до наступальних операцій, але сил для цього у них немає. Також американські аналітики вважають малоймовірним припинення чи уповільнення бойових дій узимку. Ізраїль завдав ракетного удару по великій авіабазі у Сирії, яку використовували російські та іранські військові. Про це повідомляє Reuters з посиланням на сирійське державне інформагентство САНА. Ізраїль традиційно такі повідомлення не коментує. За неофіційною інформацією, по злітно-посадковій смузі було випущено 4 ракети з повітряного простору Лівану. Сирійці кажуть, загинуло 2 військових, 3 поранені. Західні ЗМІ звертають увагу, що аеродром у Шайраті нещодавно користувалися іранські військово-повітряні сили, а поблизу нього Росія розміщує свої війська, яких там ще досить багато. За останні 3 роки росіяни значно розширили злітно-посадкову смугу та підземні споруди аеродрому і, зокрема, укриття для літаків. Подолати стрес, страх та повернути віру дітям військових та малечі, яка пережила ракетні обстріли, допомагають у центрі іпотерапії біля Вінниці. Вже багато років власник кінної ферми Олександр Новотарський безкоштовно надає підтримку родинам армійців. Тепер вчить контактувати з природою та тваринами і переселенців.
Родина Сергія створила ферму, щоб допомогти подолати дитячий церебральний параліч власному сину. А потім вони побачили, наскільки іпотерапія може зарадити дітям. І тому взялись підтримувати і тих, які не можуть впоратись зі страхами цієї війни. Беремо ручки. Так, добре. Хорошо. Чуть-чуть. І ручки ось так ось стараюся тримати. Добре? І давай чуть-чуть підберемо. Отак. Ось. Так. Все. І їдемо з тобою. Сергій Новотарський обережно саджає на коня і запевняє дитину, що незабаром цей добрий велетень стане найкращим другом. Чоловік уже багато років саме за допомогою своїх коней лікує діток з аутизмом та ДЦП. Під час війни саме коні – одні з тих тварин, що допомагають хлопчикам та дівчатам забути про обстріли. Велика тварина, високо. Ось потрібно ще й управляти, по-перше, не тільки собою, а ще й ним. Але проїхавшись один-два круга, тобто ми можемо це спостерігати, дитина набуває впевненості. Ось вона починає, так скажемо, придавати собі впевненості в тому, що він вже може керувати такою великою твариною. Марта Грушко зі своєю 10-річною Настусею вперше на такій кінній прогулянці. Жінка побачила, як її дитина змінюється за лічені хвилини. Насті було лише 3 роки, як вона втратила батька. Роман Грушко загинув під Дебальцевим у 2015 році. Війна і тривоги не дають дитині рости у спокої. Я помітила позитивні емоції, це дійсно сподобалося. Мене як маму це тішить. Ми вже домовилися, що обов'язково сюди ще приїдемо покататися на коні. Розвантаження дійсно. Зараз дуже важкий час. Настя вперше катається верхи. У дівчинки маса емоцій. Було весело, мені сподобалось. Мені сподобалося найбільше їздити, управляти ним. Росте без батька і 4-річна Зоряна. Мама, як може, оберігає дитину від усього негативу. Але саме коні допомогли малечі розкритись та посміхатись. Вона знає, що папа загинув, але обмежує. Негативні емоції не хочеться вертати. Виїхати навіть з того ж самого міста без відпочити. Просто морально відпочити, з природою об'єднатися. Лікувальна прогулянка кіньми триває до години. Тварини допомагають впоратися зі сколіозом, заспокоюють нервову систему. Для реабілітації дітей у центрі залучають пару коней, які пройшли відповідну підготовку. Записують на заняття як індивідуально, так і цілими групами. Гроші за допомогу Сергій не бере, але буде вдячний за корм, солому та сіно для його вихованців, бо вони роблять добру справу для майбутнього країни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти СІТІВІ. Єдині новини. Україна є майбутнє, якщо у це вірить народ. Гарною традицією в Україні після 24 лютого стали військові весілля та вінчання. Воїни створюють сім'ї на місцях базування власних підрозділів і просто на передовій. На одному з таких свят започаткування нової родини в лавах 112-ї бригади тероборони побували й наші журналісти. Зимова військова куртка замість весільної сукні та імпровізований вівтар на березі річки. Дмитро та Світлана знайомі понад 10 років та вирішили повінчатися аж тепер. І організували усе просто на місці розташування бригади тероборони, в якій служить наречений. Господи, помилуй, зарабів Божий, витрає Світлану, що нині одружується одне з одним, єдністю шлюбу і за спасіння їх. Господу, помолимось. Дмитро, воїн 112-ї бригади тероборони, вирішив вінчатися зі своєю обраницею серед побратимів, бо за час війни вони стали чи не найріднішими людьми. Тож обов'язково мають бути свідками обітниць молодят. Я, Світлана, беру собі тебе, Дмитра. За чоловіка. І обіцяю тобі. Любов. Вірність. І послушенство супруже. Та що не залишу тебе аж до смерті. І, звісно ж, перші привітання до новоствореної сім'ї від побратимів. Приходьте після війни до мене в роддом. Самі ж молодята переповнені емоціями, тому після церемонії небагатослівні. Ми, напевно, ще не зрозуміли. Не можемо. Дайте віддихатись. Тобто ви під враженням таке? Так, звичайно. Тому ми ще поки що свої емоції не можемо вам передати. За плечима у капелана, отця Івана, вже понад 1,5 десятка таких вінчань в умовах війни. Були й церемонії просто на передовій, каже священик. І те, що люди хочуть одружуватись та створювати сім'ї у такий важкий час, це показник віри у майбутнє. Люди, які вінчаються, вони думають про майбутнє. Тобто вони вірять те, що війна закінчиться і буде мирне життя.
будуть діти, будуть внуки, будуть відбудовані будинки. Це вже такий посил у майбутнє. Йдемо вперед, все. Зупинятися не можна. Єгор Махло, Володимир Коваленко, Факт, СІТВ, Єдині новини. На цьому поки ставимо крапку. Далі марафон продовжить Яна.